Для дітей, батьки яких захищають Україну у лавах Збройних сил України, розпочав роботу клуб настільних ігор у Сваляві. В ігровій формі юні учасники тренують творчий підхід та креативність, покращують мовленнєві навички, розвивають фантазію, логіку та стратегічне мислення. Ні для кого не секрет, що зараз діти більше сидять у телефонах, в гаджетах, да, і у них такого якісного спілкування мало. І тому, створюючи клуб настільних ігор, ми закладали ідею якраз такого якісного дозвілля для дітей. Цей клуб функціонує не лише для діток військових, його можуть відвідувати і дітки внутрішньопереміщених осіб, наших гостей, і місцеві жителі. Організатори підготували для дітей безліч цікавих ігор, серед яких є досить популярні інтерактиви. Зокрема, «Мафія», «Твоя правда, моя дія», «Асоціації» та багато інших. Ігор надзвичайно багато, вони всі різні, і дітям, до речі, кажу, приносити свої, все, що у вас є. Найбільше мені подобається кубику, тобто ти кидаєш кубики, і там випадає, тобі жанр випадає, або це комедія, або це детектив, випадають головні герої, і ти маєш придумати, де, що відбувається з цими головними героями. Я за одну хвилину, і це так, от діти також, давайте так, що, швиденько там. Їм подобається вигадувати якісь історії. От. Ще їм подобається дуже крокодил, оскільки вже так, як ми посидимо, трошечки замуримося сидіти, і якесь щось таке рухливе потрібно. Найкращий спосіб зацікавити, поспілкуватися, повеселитися – це спільна гра, каже пані Олена. Крім того, на цих заняттях це не лише ігри, да, бо не для кого не секрет, що діяльність дитяча – це в основному гра. І тому у грі ми розвиваємося, розвиваємо свої навички, емоційний інтелект, розумовий інтелект. І за допомогою ігор вони підбираються таким чином, щоб не лише було цікаво, а ще й пізнавально і розвивально. Щоб розвивалися логіка, мислення, пам'ять, увага. Вони фантазують, вони вчаться комунікувати, спілкуватися одне з одним. Але не розважальними іграми єдиними. Учасники клубу мають можливість з юного віку розвивати також і навички підприємництва, які стануть у нагоді в дорослому віці. Наступна гра, це в цей четверг, я хочу з ними пограти у фінансову гру на фінансову грамотність. Mm-hmm. Так. Але вони кажуть, що там ми принесемо монополію. Кажу, ні, в мене є тут одна ще класна гра, називається «Лісові комерсанти». Вона більше спрямована на те, щоб, знову ж таки, в бізнесі як допомагати один одному. Там інвестиції, допомога банку, або навіть там день народження, тобто можна щось комусь подарувати. І у кожного гравця своя роль. Один там рахує податки, тобто можна навчитися рахувати податки. У клубі настільних ігор беруть участь діти віком 10-13 років. Для дітей військовослужбовців відвідування простору є безкоштовним, а для інших бажаючих – за символічну плату.